Четверта серія програми «Хроніка». А отже, ми спілкуємося із творчими, талановитими людьми, які займаються музичним мистецтвом. Сьогодні в нас в гостях юний талановитий музикант, який цілодобово займається музикою та великими-великими кроками йде до своєї мрії. Забігаючи наперед, а відразу скажу, що це, мабуть, найбільш неочікуваний гість альбому «Непідвладний часу», який візьме участь відразу в двох треках, над якими вже працювали Дмитро Драм Мерва, Алекс Джаст Фаренгейт, Віталій Салімон, Юрій Садовий та Євгеній Стержинський. Познайомилися ми в далекому 2014 році на концерті гурту «Ворст», де був презентований альбом «Але» та синглу «Все як є». Паша Стрілецький, фронтмен гурту «Меншинс». Привіт, дякую, привіт, що знайшов час і приїхав до нас на студію. І так, відразу почнемо, мабуть, із такого першого стандарта питання. Розкажи про те, як починався твій творчий шлях. Все розпочалося зі шкільних років, із уроків музики. І викладач із музики побачив у мені якийсь талант. І хоча я взагалі не планував навіть пов'язувати своє життя з творчістю, але насправді все так закрутилось, і що мені почало подобатись те, чим я займався на той час. І уроки вокалу, потім виступи перші, перші конкурси, перші перемоги. І все привело до того, що я захотів чогось власного, чогось більшого. І був створений перший проєкт «Телос» акустичний. І потім переросло до того, що я створив свій авторський власний проєкт гурт «Меншинс». І що, не шкодуєш про свій вибір, що став саме музикантом, вокалістом, артистом, а не лишився бути, наприклад, там інженером, будівельником? Абсолютно не жалкую, тому що одне іншому не заважає. Творчість і робота – це різне. Тобто і так виходить? Так. Я займаюся багато чим, насправді, не тільки музикою. Круто. Окей, тоді «Меншинс». Які наразі основні етапи вашої творчості, які ти можеш так виокремити, та основні здобутки наразі? Угу. По здобуткам у нас альбом, який вийшов в травні місяці під назвою «Ким ти є». А також виступи на Хрещатику у центрі Львову, на фестивалі «Леополіс Джаз Фест» і «Червона рута». А який твій улюблений трек в альбомі? Ну, я як автор, то люблю всі свої пісні, але якщо говорити про особливий, то для мене особливим є пісня «Кохаю цей день», тому що вона була написана в особливий для мене момент. І ця думка співпадає з думкою ваших фанів? Гадаю, що так, тому що аналітика Ютубу показує, що вона в топах. Ну, аналітика Ютубу не бреше. Який твій улюблений жанр музики? Ну, я як артист, то я слухаю безліч жанрів, тому що мені потрібно орієнтуватися в різних напрямках, але особливо я під настрій виділяю або електронну музику, це може бути і Deep House, і поп в тому числі, або може бути почаще музика, і альтернативу також слухаю, і панк слухаю, різне. Які музиканти-артисти вплинули на твій творчий шлях? Головною і центральною особистістю для мене є Майкл Джексон. Я його слухав із самого раннього дитинства, захоплювався не лише так, як він вокаліст, як він себе поводить на сцені. Я захоплювався і його рухами, і захоплювався харизмою, і те, як він спілкується, як він взагалі поводить себе в соціумі. Ось мене повністю ця особистість захопила. Добре, а окрім? Окрім Майкла Джексона, я захоплююсь також Prodigy. Ну, така контраст, правда? Ні, Prodigy — це кайф, це ідоли 90-х, ідоли нульових. І якби Кейт Флінт, на жаль, такого не вчинив би, я думаю, що дуже багато років би їздили б і грали б. І це... Ні, Prodigy — це універсальна, крута музика для тих, хто вічно молодий в серці, в душі і так далі. Ну і ще з українських я хочу виділити гурт, який також справив на мене враження. Це гурт «Кадна», який зараз також активно свою діяльність веде. Які плани на майбутнє гурту «Меншинс»? Ну, наразі ми змінили своє місце локації, ми приїхали до столиці. І чекайте від нас дещо цікавого. І також активна діяльність, написання нових пісень, зйомка відео і участь у великих конкурсах. Як ти бачиш музичну індустрію через 5-10 років в Україні та світі? Ну, я б сказав би, що всі тренди ходять по колу. І, наприклад, і мода, і кіно, і так само і музиці. Тобто, що було, наприклад, 10 років тому,
в топі, воно може повернутися через 10 років. І воно буде також в топі. Концепція вашого альбому ким ти є? Альбом складається із 8 самостійних, я б сказав, треків. І в кожному треці криється щось унікальне і особливе. І об'єднує це все саме назва «Ким ти є». Тому що з цим альбомом ми хотіли показати, що в будь-якій ситуації, в будь-який період часу потрібно лишатися ось тут і ось тут, ким тебе природа створила. І не видумувати нічого за його. Вже зовсім скоро розпочинаємо запис 2 спільних треків. Чого ти очікуєш від цих композицій та від участі в альбомі «Невідкладний часу»? Адже ти дуже далеко вийшов за ваш жанр. Ну, ти правильно сказав, що це для мене зовсім інше. І мені самому цікаво взяти участь у такій колаборації і проявити себе у іншому напрямку. Твоє заключне слово для глядачів. Друзі, у вас є величезний крутий ресурс – це час. І я вам бажаю, щоб ви його проводили тільки з користю для себе і творіть якісь крейзі ідеї. Дякую тобі за запрошення, чувак.